Христос є наша Пасха. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященні владики, всечесні преподобні отці, другі сестри і брати в монашестві, другі наші київські парафіяни, вся наша віртуальна велика парафія у цілому світі, яка разом з нами живе ритмом літургійного молитовного життя з нашого собору при помощі трансляції живого телебачення. Другі в Христі, брати і сестри, Христос воскрес! Я думаю, що, зокрема, готуючись до Пасхи, а тепер святкуючи це свято, мабуть, багато хто, якщо не інші вас запитували, то ви самі себе запитували, а що таке Пасха властиво? Читаючи різного роду повідомлення в мас-медіа, ми знаходимо переповідання, знаєте, різних забобонів, різних звичаїв, всього того, що властиво з Пасхою, немає ніякого значення, ніякого зв'язку. Один зі священників пояснював, Пасха – це не є паска і ковбаска, це щось цілковито інше. Властиво, що ми святкуємо? Що є змістом нашого свята? На це питання я би хотів сьогодні відповісти трьома словами. Пасха – це є зустріч. Пасха – це є стосунок. І Пасха – це є життя. Відповідаючи світові, який не знав ще Христа, перші християни говорили, що Пасха – це є момент зустрічі дуже багатьох різних дійсностей. Старого і нового, смертного і безсмертного, того, що минає, і того, що залишається. А найважливіше – це є момент зустрічі між Богом і людиною. Тому цю зустріч справді важко до кінця окреслити у всіх її вимірах. Тому Пасху ми по сьогодні називаємо таїнством. Не тому, що вона є чимось секретним, чимось, що приховується, цілком навпаки. Ми хочемо, щоб про неї всі знали, цілий світ. Але Пасха – це є така глибина, яку часом важко є усвідомити всіма нашими людськими категоріями, розуміннями. Ми будемо бачити, що від моменту Воскресіння Христового починається ціла низка зустрічей між ангелом і жінками-мироносицями при гробі, між жінками і апостолами, між воскреслим Христом, який являється своїм учням, і тими, які постійно були з Христом, з ним ходили, але тепер його воскреслого наново мають зустріти. Тому пасхальний час справді є моментом унікальних зустрічей між різними категоріями людей і воскреслим Спасителем. Пасха, пасхальне таїнство – це є стосунок. Цікаво, що ранні християни, справді, момент святкування Пасхи народжували нових членів своїх спільнот. Бо Пасха – це був момент, коли хрестили нових християн. Тому сьогодні ми співаємо, зокрема, в цілому світлому тижні замість Святий Боже, цей гімн «Ви, що Христа вхрестилися, у Христа зодягнулися». Ми маємо унікальні пам'ятки ранньохристиянського писемства, ті тексти другого століття, які нам розкривають, що ж тоді
християни про Пасху говорили тим, кого вони запрошували зустріти, повірити у воскреслого Спасителя. Один з таких текстів, проповідь Мелітона Сардійського, нам говорить про те, що Пасха – це є стосунок між воскреслим Христом і людиною. Він каже так: Христос дав себе бичувати для тих, кого катують. Христос дав себе засудити, щоб бути всім для тих, кого судять. Христос пережив Пасху для того, щоб бути усім для тих, кого вбивають. Христос ліг до гробу, щоб бути усім для тих, кого хоронять. Христос увійшов в смерть, щоб бути усім для тих, хто є мертвий. Цікаво, тут є це слово «для». Христос є для людини. Для того, щоб увести ту людину в якусь нову дійсність. Тому, каже апостол Павло, Христос є наша Пасха. Воскреслий Спаситель перший виявляє ініціативу до тої зустрічі. Часом лякає, часом дивує, але завжди торкає, бере за руку і веде далі. Ну, Пасха – це стосунки між тими, хто шукає Бога, і тими, хто Його знайшов. Пасха – це є таїнство зустрічі і таїнство наслідків тої зустрічі, бо зустріч веде завжди до стосунків. І ми знаємо, як апостоли по-новому відкривали свого учителя. Часом вони його не впізнавали. Бо всі ті стосунки, які вони мали перед ним до його смерті, начебто обнулилися, обірвалися в момент його розп'яття. А потім все наново починало в'язатися. Христос – наша Пасха, скаже апостол Павло, тому що Він є всім для всіх. Він є життям. Коли Христос зустрічається з нами, особливо воскреслий Христос, та зустріч у тому стосунку щось нам дає. Це ніколи не є порожні стосунки. Ми знаємо, що коли в стосунках щось не передається, вони завжди маліють, а потім вмирають. Коли ж стосунки мене наповняють, роблять мене іншою людиною, то є стосунки, які дають мені можливість рости. Ми їх називаємо животворящими. Тому що вони начебто мене підживляють, наповняють мене чимось абсолютно новим, того, за чим я є такий спраглий. Тому Пасха, окрім того, щоб бути моментом зустрічі, глибиною стосунків, завжди є життям. Це є свято життя, життя, над яким навіть смерть не має більше влади. Це є життя, яке пливе з воскреслого переможця Христа Спасителя, який смертю смерть подолав і навіть тим, що в гробах життя дарував. Коли в Україні почалася війна, багато хто із тих, хто вивчають людину в екстремальних обставинах, соціологів, психологів, всіх тих, які вивчають людські стосунки в таких драматичних обставинах, стверджують, що з моментом початку цієї великої біди, великої катастрофи,
Всі стосунки між людьми начебто обнулилися, обірвалися. Ми всі стали інакшими. Ми все переоцінюємо. Відношення до самого себе, відношення до своїх ближніх, навіть розуміння, хто є свій, а хто є чужий. Від кого я можу очікувати допомогу, а хто колись називався моїм найкращим другом, навіть рідним і близьким, але виявився чужим і далеким. Але у Воскресінні Христовому навіть драма, трагедія війни перетворюється на Його пасхальне таїнство. Бо ми відчуваємо, що Він є з нами, що Він є той, хто сьогодні запрошує нас будувати з ним оці стосунки, зустріти його. Він сьогодні подорожує з нами, навіть воєнними дорогами України для того, щоб нас животворити, не дати можливості смерті заповнити людину в наших з вами обставинах. А цього року, який є роком, коли ми втретє святкуємо Пасху в часі війни, ми святкуємо її в травні. Давайте ми приглянемося до особливого стосунку пасхального таїнства, страждання, смерті і воскресіння у відносинах між мамою і сином. Бо травень традиційно є посвячений Пречистій Діві Марії. Це вона стала джерелом людського життя для нашого Бога. Це вона, мабуть, завжди чувала, супроводжувала його в часі його земного життя. Це вона була з ним на Голгофі. Можна сказати, що вона не тільки була свідком, але учасницею цього пасхального таїнства. Вона бачила, як він страждав. Вона бачила, як він вмирав на її очах. Це вона разом із Йосифом Арематейським і з іншими жінками поховала його тіло. Це вона пережила цю драму матері, в якої вбили сина. Здавалося б, цей стосунок матері і сина навіки втрачений. Але як вона зустріла воскреслого Спасителя? Про це Євангелії не оповідають. Вона стає наче такою жінкою, яка відходить в тінь, мамою, яка завжди лишається тою, ким вона є. Бо мати є завжди матір'ю, навіть коли її син гине. Але той стосунок материнства завжди її окреслює як особу. І начебто доповняючи все те, що Євангелії нам не кажуть, Церква співає про Пречисту Діву Марію. Ангел сповістив благодатній, чисто я, Діво, радуйся. Християнська традиція говорить, що той самий Гавриїл, який прийшов до неї у Назареті, сповістивши їй про народження від неї Спасителя, був ангелом, який сповіщає їй про Воскресіння Христове. Сьогодні ми чуємо в Діяннях апостолів, що вона була серед тих учнів, які першими зустріли, побачили Спасителя. Це справді є таїнство зрозуміти, що пережила Пречиста Діва Марія, коли на ній і у ній сповнилося, довершилося оте таїнство. Не лише страждання і смерті її сина, але теж і його славного воскресіння. Тому сьогодні ми величаємо її, кажучи,
про неї. Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Богосподня на тобі засяяла. Але ми чуємо, що це історія про нас. Зокрема, про парафію, спільноту Собору Воскресіння Христового тут у Києві, який сьогодні святкує свій престольний храмовий праздник. Бо сьогодні кияни, які, можливо, ще не зустріли Воскреслого Христа, можуть торкнутися животворчої дійсності Пасхи через вас, дорогі брати і сестри. Бо Воскреслий Христос є між нами. Він є для нас. Якщо тобі тяжко, Христос є для тебе сьогодні, який з тобою переживає ті тяготи. Якщо ти переживаєш втрату, Христос у тобі, з тобою, для тебе, воскреслим, її теж переживає, щоб ти не почувався, не почувалася самотньою. Якщо ти шукаєш когось, на кого справді можна покластися, хто є завжди свій, завжди є той, від кого можна очікувати реальної допомоги. Христос є тут для тебе, зокрема у спільноті віруючих людей нашого Собору Воскресіння. Бути разом учасниками зустрічі, стосунку і життя, яке пульсує з того престолу, який начебто пробитим ребром нашого Спасителя, з якого випливає джерело вічного життя. Я хочу всіх вас сьогодні привітати з нашим храмовим святом. Я хочу подякувати всім отцям, сестрам, всім працівникам, служителям, всім вам, які творите спільноту учнів Христових, яким Він, так як колись у Єрусалимі, сьогодні першим хоче себе об'явити. Святкувати храмовий праздник Собору Воскресіння означає мати можливість пережити зустріч з Воскреслим. Так само, як це пережили його учні 2000 років тому у Єрусалимі. Тому я вітаю вас з тим святом. Ми сьогодні просимо, Господи Ісусе Христе, часом ми, Твої учні, так само, як апостоли, Тебе можемо не зауважити. Як Ти до мене приходиш, я можу Тебе не впізнати. Але так просимо Тебе, Учителю наш, прийди до нас, постукай до нас, дай нам зустріти Тебе, живого Воскреслого Христа, у живій парафії, спільноті наших віруючих людей. Нехай це свято Пасхи буде для нас справді доброю нагодою заглибитися у те таїнство. А всі ви, які сьогодні з того храму вийдете, коли хтось з вас спитає, ви що святкуєте сьогодні? Що таке Пасха? Скажіть разом з апостолом, Христос є наша Пасха. Бо Христос воскрес. Воістину воскрес.